Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд.ua. Сьогодні ми поговоримо про топовий смартфон від компанії Asus, а саме модель Asus Zenfone 5Z. На моїй пам'яті я не пам'ятаю, щоб компанія Asus випускала щось настільки топове і за стільки доволі доступною ціною, тому що в даний час це найдоступніший смартфон на базі процесора Snapdragon 845. Я думаю, що це доволі хороший пристрій. Ну що ж, давайте більш детальніше дізнаємось у цьому огляді. Поїхали. Смартфон до мене приїхав без коробки та стандартного комплекту, так як в мене на огляді інженерний зразок. По дизайну тут у нас новомодний 6,2-дюймовий екран з ноткою iPhone 10. У верхній частині слуховий динамік, датчик наближення, фронтальна камера та індикатор сповіщень. Передню та задню частину смартфона розділяє металева рамка. На ній справа розміщена гойдалка регулювання гучності та кнопка включення. На лівій грані комбінований лоток та додатковий мікрофон. На нижній грані основний динамік, мікрофон, порт USB Type-C та отвір під навушники. На верхній грані ще один мікрофон. Задня панель у нас виготовлена з скла. На ній розміщена основна подвійна камера, а також спалах, який також подвійний. Сканер відбитку пальця та логотип виробника. По якості задня частина смартфона бажає бути краще. Вона не покрита олеофобним покриттям, тому без чохла вам не уникнути дрібних царапин. Врахуйте це під час покупки. В цілому дизайн стандарт, як і у всіх пристроїв цього року. Він вас явно не здивує. Але, до прикладу, в цього смартфона немає захисту від пилу та води, що, можна сказати, є мінус. Але нагадаю вам, що це найдешевший смартфон на базі процесора Snapdragon 845. Asus Zenfone 5Z обладнаний 6,2-дюймовим IPS-дисплеєм, співвідношенням сторін 18,7 до 9 та роздільною здатністю 1080 на 2246 пікселів, що в сумі отримуємо щільність пікселів 402 ppi. По якості дисплей хороший, гарна передача кольору та чіткість картинки. Також комфортно користуватися смартфоном в день під променями сонця. Мінус даного дисплею тільки один. Білий колір при нахилі смартфона починає рожевіти. І це явно не тішить, враховуючи, що це флагман компанії. У всьому іншому на даному дисплеї вам буде зручно грати в ігри та дивитися відеоролики в YouTube. Автоматичний яскравість працює добре, в налаштуваннях можна вимкнути фільтр синього кольору та налаштувати температуру дисплею. Також кому не подобається брова, в налаштуваннях можна її легко прибрати. По продуктивності тут навіть розказувати нічого не потрібно. Топовий процесор Snapdragon 845 на сьогодні справляється з будь-якими завданнями. Відео в Ютубі, серфінг в інтернеті для нього не проблема. В оперативці легко тримає від 5 до 7 додатків. З іграми проблем також немає. Будь-які ігри йдуть на максимальних налаштуваннях та з комфортним FPS. У мене молодша версія смартфона на 4 ГБ оперативної пам'яті та 64 ГБ вбудований. Є ще дві версії: одна на 6 ГБ оперативки та 128 ГБ вбудованої, та 6 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ вбудованої пам'яті. В цілому смартфон працює без ніяких нарікань та може виконувати будь-яке завдання, яке можна поставити в 2018 році. Основна камера в Asus Zenfone 5Z подвійна. Перший модуль на 12 МП світлосилою f1.8 та ширококутний модуль на 8 МП світлосилою f2.0. Камера підтримує фазовий автофокус та електронну стабілізацію. Загалом камера робить гідні знімки, хороша передача кольору та деталізація об'єкт. В умовах поганого освітлення камера показала також гідний результат. Бентежить лише те, що камера якась повільна, надто довго задумується. Також порівняв фотоможливості з iPhone 7 Plus. Ось що з цього вийшло. По деталізації якість практично одинакова. Передача кольору більш холодніша в Asus, в iPhone більш теплі відтінки. Присутня функція портретного режиму, яка працює доволі непогано, але інколи замилює непотрібні об'єкти. До прикладу, руки або навіть об'єкти, які ви тримаєте в руках, інколи навіть їх обрізає. Також порівняв фотоможливості з iPhone 7 Plus і, чесно скажу, краще обробляє задній фон саме 7 Plus, а ось по деталізації Asus попереду. Фронтальна камера на 8 МП світлосилою f2.0. Робить доволі гідні селфі, але як для флагмана цієї якості явно замало. Колірна передача нормальна, в темну пору з'являються шуми і фото стає нечітким. Також присутній портретний режим, працює добре, в світлу пору гарно замилює задній фон. По комунікаціях тут все, що потрібно в 2018 році. Це в нас Wi-Fi 5 ГГц, Bluetooth 5 версії, GPS, також є, звичайно, NFC. З комунікацій таких ще є сканер відбитку пальців, а також присутній сканер обличчя, які працюють доволі непогано.
Звук у смартфона доволі непоганий. Я навіть сказав би, що майже відмінний. Тут присутній стереоефект, коли роль другого динаміка виконує слуховий, що в парі отримуємо гучне та якісне звучання. Звук в навушниках також хороший. Присутній фірмовий додаток від Asus, а саме аудіопомічник, в якому можна вибрати один з запропонованих режимів звучання, а також налаштувати свій власний режим за допомогою еквалайзеру. Asus Zenfone 5Z обладнаний акумулятором на 3300 мАч. На перший погляд здається, що для 6,2-дюймового екрану цього явно замало. Але це не так. Смартфон в середньому режимі проживав у мене день, а то і півтора, чим я був дуже здивований. Скоріше за все, енергоефективний процесор Snapdragon 845 доклав до цього зусиль. Також, якщо цього вам мало, ви можете активувати ще в налаштуваннях режим енергозбереження, який ще продовжує роботу вашого пристрою. Наступні тести автономності показали такий результат. За 30 хвилин відео в Ютубі смартфон втратив 9%, а за 30 хвилин гру World of Tanks втратив 11%. Заряджається смартфон за 30 хвилин до 50%, а за 1 годину на 83%. Asus Zenfone 5Z працює під управлінням Android 8.0, який прикритий повністю фірмовою оболонкою Zen UI. В цілому інтерфейс швидкий і функціональний. Ніяких ривків чи гальмувань я не спостерігав. Все працює ідеально. Воно і не дивно, все-таки топовий процесор на борту. В загальному смартфон виглядає на тлі своїх конкурентів доволі привабливо. Не враховуючи його приємну ціну, а також топові параметри, він також може здивувати і основною камерою, яка доволі непогана, а також своєю автономністю. З мінусів я можу відмітити тільки те, що у смартфона немає захисту від вологи та пилу. У всьому іншому смартфон є доволі непоганим. Якщо ви хочете придбати якийсь смартфон на топовому залізі, я вам раджу придивитися саме до Asus Zenfone 5Z. Також ще один мінус, який я, до речі, замітив під час користування, те, що задня панель, вона зі скла, але вона дуже легко царапається, щоб ви, коли будете купувати даний смартфон, зразу купили собі чохол. Ну що ж, друзі, по даному смартфону це все. Хочу сказати, що ви поставили лайк під цим відео, не забули підписатися на канал, а також натиснули на дзвіночок. Це обов'язково, щоб ви отримували сповіщення про нові відео. Ну і, звичайно, Телеграм і Інстаграм аккаунт, посилання залишаю під відео, можете також туди підписуватись. А на сьогодні це все.